Не такі вони вже і великі. Значить, говорили вчора з мамою своєю. Мама, в тебе є якась така пісня, яка в біля дуже була? Що таке? Я про маму свою говорю. Ну, харе. Кажу, мав, в тебе є якась така пісня, яка тобі з мого репертуару, ну, типу, не дуже подобається. Вона каже, ти знаєш, є отолок, ну, от від неї, каже, щось не в захваті, щось з тих років. Але бачу, людям подобається, до речі, вам, мені здається, одна з найбільших хітів, які написали за всі роки. І я то, що в тому залі, я зараз попросив великими вибачами зустріти мою любиму тітю Аллу. Мені всі твої подобаються, а чого? Та пісня іменно така класна, така то, що треба. Так от, і останній секрет, то остання на сьогодні пісня. Тихо. Bye.